Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні чергова така зустріч з музикантами. Похід до пабу, в якому ми частенько слухали музику. І оце після такого трьохмісячної такої перерви ми знову потрапили до нашого улюбленого пабу, який називається Considine. І будемо слухати короля трубок. Це Блекі О'Коннор. Будемо слухати його музику, будемо дивитися, будемо насолоджуватися самою такою атмосферою, яка є в цьому пабі. Ось, тому що традиційна музика, це дійсно це відкривається якийсь такий, напевно, навіть потаємна сторона самого народу, культура, традиції, такі цікаві, такі, я б сказала, навіть таємничі, загадкові сторінки. Ось, і ця музика передає повністю весь настрій людей, цих талановитих, співучих, музикальних людей, таких як ірландці. Ну і давайте сьогодні послухаємо, що ж нам сьогодні Блекі покаже. Тут є, до речі, з Блекі мужчина, який грає на банджо, це такий от типу гітари, такий музичний інструмент. Його звати Сірил, ну по-українськи це буде просто Кирил, і він дуже такий талановитий співак. Він, мало того, що він грає на банджо, він грає на інших інструментах струнних, на скрипці він не грає, але ось на гітарі і на банджо, і на базуки він грає. І він до того всього ще й співає. Так що ось сьогодні ми з вами будемо мати таку нагоду послухати і подивитися, як веселиться ірландський народ в п'ятницю ввечері. Ну що ж, давайте подивимося. Thank you.
Зараз Сіріл буде співати пісню. Це дуже чудовий співак, у нього чудовий голос. Green Jane lay in bed for 9 days or more, and the wind grew so tired, could no longer bear. They good women, will you do one thing for me? Will you walk in my right side and find my baby? And find my baby. Oh no. Crying women, that's a thing we never can do. We will send for King Henry and see what he might say, and see what he might say. King Henry. For King Henry did come, saying, what will you, my lady? Your eyes, they look so dim. Your eyes, they look so dim. King Henry. It's like
бачите, склад міняється. Ось у нас прибув ще один чоловік, який грає на флейті. Тут у нас помінялася скрипачка, дівчинка приїхала додому. І з'явився балерон, ви його знаєте. Цей мужчина грає в іншому оркестрі, в іншому колективі. Але вони теж, він з жіночкою, це його жінка. Вони приходять теж до пабу і грають разом. Розвеселяють публіку. Навіть жіночка грає на флейті, бачите? Вам не видно, в хлопчика волосечко червоне. Татко одягнув йому капелюшка, не видно, але татко сам блондин, але дитинки волосся червоного кольору. Так якби хтось намалював його фарбою. Балероні грає Джон і його жінка Йоко, вона з Японії, але грає традиційну ірландську музику, бачите? Немає значення звідки, але виросла тут і поважає традиції і культуру цієї країни. Ну ось трошки сьогодні вам знову показала ірландські традиції. Цей фестиваль тягнеться тиждень, але 7 днів сюди приїжджають люди, і вони грають і на вулицях, і в пабах. Ось такий мелодійний, цікавий ірландський народ. Oh,